швиденько перейдемо на Куп'янський напрямок, що ж там відбувається. Там також, в принципі, здавалося б, Куп'янськ десь трішечки пішов так у затища, нібито там все спокійно, насправді ні. Там бої точаться і ворог намагається прорватися через Синтівку, саме туди зараз спрямований кулак. Там знаходяться шойгісти із «Шторм-З», 25-та окрема мотострілецька, і там також 38-ма окрема мотострілецька бригада. Саме цими силами вони атакують. Ну, там ще на допомогу мотострілецький батальйон 1843 їм підтягується час від часу. Ну, але нашим силам оборони вдається стримувати цей наступ на цій ділянці фронту. Ворог там не особливо просунувся за останні, навіть не дні, а тижні. Певні такі невеличкі, можливо, просування були, але вони були несуттєвими. Навіть на карті Діпстейту вони не позначаються зараз ніяк. Просто точаться бої за посадку. Це там, де ось цей Серебрянський ліс, здається, він називається правильно. Неодноразово звідти випливають відео, як наші українські військові саме в цьому лісі, принаймні те, що від нього залишилось, нищать ворога. І пройти цей ліс окупантам наразі не під силу, на щастя, тому що Куп'янськ – це також дуже важлива артерія, дуже важливий вузол для наших Збройних сил, і поки що окупантам він не до снаги. Також до вашої уваги якраз таки, що ж відбувається на цьому напрямку, і бачимо, що саме бійці Волинського прикордонного загону відбили атаку противника на один із опорних пунктів на Донеччині. Ворожі штурмовики почали відходити, шестеро з них почали ховатися в укриття. А волинські хлопці подбали про те, щоб окупанти звідси не вийшли. І назавжди залишились там, десь в цих посадках. Можливо, їх колись знайдуть, а можливо і ні. Можливо, дружина, сестра чи мати ніколи не дізнається, що з Ванькою сталося. А якби залишився вдома, з Ванькою все було би добре. Як мінімум, залишився би в себе вдома, ну і доживав би своє, не знаю, нікчемне чи не дуже життя, але це факт. Далі ми подивились, власне, один із відеорядів, як зачищаються посадки. Це один із таких, знаєте, маленьких, малесеньких клаптиків того, що взагалі дістається мережі, тому що, повторюсь, не завжди все можна викладати, а якщо і викладати, то десь із певним запізненням, щоб ворог не розумів, що відбувається на певній ділянці фронту. Та і ми не завжди кажемо, що це відбувається на цій чи цій ділянці фронту. Навіть знаючи, що от Збройні Сили України зробили тут-то щось, але ми не виказуємо ці позиції по тій простій причині, щоб і ворог не знав, де саме це відбувається. Щодо Авдіївського напрямку, тут спекотно. Авдіївка, ну, не зупиняється, скажімо так, там ворог взагалі. Авдіївка, давайте зараз подивимось на зміни. Змін там, можливо, останнім часом таких кардинальних не відбувається, але ситуація там також з гарячих. Там не просто тримати оборону, і на Синківку далі іде наступ, ну це знову ж таки в надії захопити Куп'янськ і просунутись далі. І це, знаєте, заходять вони на Куп'янськ, також намагаються прорвати Табаївку, Крохмальне і тим самим взяти в кліщі наші сили оборони, які знаходяться в селі там Кислівка, Степова, Новоселівка, Котлярівка. Начебто невеличкі населені пункти, але наші сили оборони до сих пір стримують і тримаються лінію оборони, не даючи знову ж таки вирівняти цей наступ нашому супротивнику, нашому агресору, який в будь-що намагається пройти далі, наблизитись до цих висот і вже з них потім вже полірувати в подальшому і наступні населені пункти, які опиняться під загрозою удару. Тому ситуація не з простих, ситуація справді не з легких. І з Авдіївського напрямку, а можливо і не з дуже з Авдіївського, є кадри відбиття чергового масованого штурму бійцями 95-ки та 12-ї бригади Азов. Це на схід від Тернів. Ми зараз побачимо це відео, як саме все це відбувається. Ну, оці останнім часом, до речі, штурми великими силами, з технікою в тому числі, це не є чимось таким же надзвичайним. Зараз це відбувається все частіше і частіше, все більше розмов іде про те, що коли вже буде тепла,
пора року, коли от справді вже можна буде масово атакувати, і дуже сильно це розганяється і в засобах масової інформації, що агресор, що росіяни намагатимуться прорвати наші сили оборони і контратакувати майже по всій ділянці фронту. Ну от одна із цих спроб з великою кількістю техніки, нагадаю, яку відбивали 95-ка та 12-та бригада Азову, це на схід від Тернів, в росіян, м'яко кажучи, мало що вийшло, техніка була підбита, та, що була просто роззута, її добили потім. Деякі почали втікати в напрямку назад, але, на щастя, не всім це вдалося, і деякі навічно залишаться там чи в танку, чи в БТРі, чи біля нього поруч, тому що там і десант, який потім вибігав, його просто добивали, і... Це, м'яко кажучи, цей контрнаступ ніяких абсолютно дивідендів росіянам не приніс. Що також дуже і дуже добре в даному випадку. Хоча це просто неймовірні зусилля від наших бійців і просто титани, що ще можна сказати. Далі по курсу давайте Роботине захватимо. Ця точка, в принципі, також роботи не тримається вже тривалий час. І там також ситуація дуже і дуже складна. Це Запорізький напрямок, це Запорізька область. Цей виступ, можна з впевненістю говорити, дуже і дуже бісить росіян. Ви можете собі уявити, так скільки вже вони б'ються, це як кринки, от так само Роботине. Вони вже б'ються скільки часу, намагаючись вибити наші підрозділи, наших військових з цієї зони, але в них абсолютно нічого не виходить. І всі ці спроби наразі невдалими є. Подивимось, як будуть далі розвиватися події. До речі, ще до вашої уваги, один із відеорядів, де вночі, знову ж таки, повертаємось до нічних FPV-дронів, вони також дуже важливі, розпаковка російської САУ «Нона». До речі, цей дрон дуже довго її вів, дуже довго не завдавав удару. Помітно було, що оператор цього дрону дорожить ним і намагається завдати максимально удару, нищівного удару, щоб ця установка справді була знешкоджена. Дрончик дуже довго літав за цією «Ноною», але діставшись вже такого потрібного моменту, потрібного того епізоду, коли «Нона» була під ураженням, по «Ноні» прилетіло. І це зробили також бійці 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка називається «Wild Division». Прекрасний розбір цієї «Саушки», яка більше вже не буде завдавати ударів по наших позиціях.